Жужани відсвяткували 25-ту річницю незалежності України. Директорів плодитимуть, допоки не віднайдуть одного успішного. Думка депутатська щодо створення комунальних закладів на базі парків. Непроста судова справа про чергові звинувачення у фальсифікаціях на адресу обласних прокурорів. Громада звертає увагу про небажане сусідство майданчиків дитячого та сміттєвого. Крім того, у випуску про наше молоде кіно та народні традиції, що ожили на хуторі близ бібліотеки. Про перебіг святкувань та день сьогоднішній говоримо далі. Це щоденник «Наш час». Вітаю! 25-та річниця незалежності України у нашому місті пройшла за вже традиційним сценарієм. Кременчужани взяли участь у патріотичному велопробігу та параді вишиванок. А ще містяни побили свої попередні рекорди. Як відзначали головне свято країни у Кременчуці, знає Євген Бодаква. Вже традиційне святкування незалежності України у Кременчуці розпочалося із великого велопробігу патріотів від Палацу культури КРАЗ. Серед учасників, як і ті, хто вже не вперше бере участь у патріотичному заїзді містом, так і новачки. Проте вкотре велопробіг зібрав справжніх патріотів своєї країни, для яких незалежність – то не порожнє слово. Серед учасників цьогоріч побільшало і родин, які разом зі своїми дітьми на двоколісних залізних конях вирішили відсвяткувати День незалежності. Віменнику відео по телевізору прошлого року захотів. Ну я ж не можу вже вас навіть вдома. З яким настроєм? Який настроєм? Настроєння приподнято. Підтримуємо патріотичний настрій, дітей виховуємо в такому настрої. З дитинства, як закладено буде, так і подалі по життю, я думаю. Щоправда, маршрут цьогорічного велопробігу дещо відрізнявся. До звичайної схеми руху організатори додали вулицю Вадима Пугачова. Ми їдемо цією вулицею, щоб віддати шану. Звісно, якби ми могли повернути його чи когось ще, ми б, мабуть, їздили тією вулицею день і ніч і молилися, щоб хлопці повернулися сюди живими. Але цього бути не може, то ми віддамо хоч якийсь кусочок шани тому хлопцю, який загинув за нас усіх. Слава Україні! Ну і після коротких настанов у вишиванках та із українськими прапорами велопатріоти із розмахом стартували. На своїх залізних конях кременчужани подолали відстань до площі Перемоги. І вже як згодом повідомили організатори, участь у цьогорічному велопробігу взяла рекордна кількість велолюбителів, яких за підрахунками виявилося близько 3,5 тисяч. Та поки одні долали відстань на велосипедах, інші зібралися вже на третій парад вишиванок. Перед тим, як розпочати сам парад, відбувся традиційний конкурс «Вишиваний Кременчук», де можна було побачити не лише звичайні вишиванки, а й навіть боді-арт у вигляді вишиванок. За краще вбрання у конкурсі позмагалися близько 100 чоловік. У своїх же розсудах про національне вбрання учасники дійства одноголосні. Вишиванка – то для них не просто святковий одяг. Це українська символіка, яку потрібно показувати. Я вважаю, що на свята це дійсно потрібно робити. Це символ України. Кожен українець, мабуть, має свої кубишки, вишиванку. Гордитися треба цю вишиванку, тому що вона з'єднує людей. Я з сільської родини, у нас на Київщині моя мама вишиває, і до сих пір вона вишиває, має багато рушників такого роду. Нагадує якось дитинство і нагадує і не дає забувати, що я таки українець. Далі ось такою багатотисячною святково вбраною юрбою вітати свою країну і святом незалежності пішли вперше не вулицею Леніна, а вулицею Соборною. Цьогорічний парад вишиванок дійсно таки вразив кількістю учасників та різнобарв'ям узорів і технік. У своїх же вітальних словах кременчужани одностайно запевняли – прагнуть миру та кращого життя, бо переконані – ми того варті. Одним словом – миру. Миру всім, Україні всім. Бажаємо всім миру, щастя, любові, благополуччя. Щоб все було гаразд, цього самого найкращого. І мирного неба над головою. Під час проходження вулицею кременчужани співали народні пісні та виголошували всім такі близькі гасла. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Навіки слава!
За підрахунками організаторів, цьогорічний парад зібрав близько 30 тисяч кременчуцьких патріотів. Чим знову ж таки Кременчук побив свої рекорди. Кінцевою точкою параду стала Площа Перемоги, де тисячі людей у національному вбранні виконали разом із народним хором «Славутич» державний гімн України. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Героям слава! День Незалежності України партійною конференцією відзначили українські радикали. У Івано-Франківську вони говорили про майбутнє України та кроки, які надалі має зробити українська влада, аби незалежна Україна стала ще й мирною та успішною. З нагоди 160-річчя з дня народження Івана Франка та 25-ї річниці Незалежності України в Івано-Франківську пройшла партійна конференція радикальної партії. На ній її лідер Олег Ляшко заявив, що Україна здатна подолати ворога і повернути свої території, але не виплакавши принизливий мир, а виборовши його. Боротьба має йти на чотирьох фронтах – економічному, дипломатичному, інформаційному та оборонному. Системно розвивати армію і постійно підвищувати обороноздатність країни. Досягати успіху на дипломатичному фронті, зокрема зберігати та посилювати широкий міжнародний фронт протистояння російському агресору, вигравати інформаційну та пропагандистську війну як всередині України, так і на міжнародній арені, піднімати і розвивати економіку, бо чим сильніше економічно буде Україна, тим більші наші шанси на нашу перемогу. Радикальна партія проголошує політику економічного націоналізму, коли будь-яке рішення приймається виключно в інтересах українців, а не задля оцінок міжнародних партнерів. Головний критерій – робочі місця, зарплати. Не може економіка працювати в інтересах десятка олігархічних сімей. Економіка має працювати на всю країну, на кожного громадянина. Якщо в нас надра по Конституції належить народу, я питаю, чому ці надра користуються десяток сімей? Чому ми за ці надра платимо в 10 разів дорожче, ніж воно коштує по собівартості? Чому з українців здирають останню шкуру? Система влади, вона працює на саму себе. Окрім того, політик вкотре наголосив на необхідності невідкладного ініціювання переговорів з ЄС щодо перегляду нинішніх невигідних умов угоди про асоціацію щодо зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Після партійної конференції лідери радикальної партії разом з однопартійцями вирушили на народне віче, де зібралися тисячі жителів Івано-Франківська. До відзначення Дня Незалежності у нашому місті ми ще повернемося, поки ж про свята крізь призму оперативних зведень. Спекотним день державного прапора видався для вогнеборців. Так, близько першого дня їм довелося ліквідовувати полум'я у десятиповерхівці по проспекту Лесі Українки. Тут відбулося закопченням стелі та лакофарбового покриття електрощитів. Ну а вже близько 11-ї вечора горів «Опель Кадет» по вулиці Велика Набережна. Полум'я приборкали ще до приїзду рятувальників, вогонь знищив м'які тканини сидінь, кермо, панель приладів, облицювання салону. Причини обох пожеж наразі встановлюють. Вже 24 серпня близько 16-ї черговий поліції прийняв повідомлення про замінування заводу КРАС. Телефоном чоловік сповістив: завод КРАС заміновано, чекайте вибуху. Мовляв, про те йому стало відомо від знайомих терористів із Донбасу. На місце події прибула слідчо-оперативна група, патрульна поліція, вибухотехніки, кінологи та інші служби. До території заводу було обмежено доступ, співробітники евакуювали 24 працівника охорони та 67 осіб обслуговуючого персоналу. Вибухотехніки обстежили територію, підозрілих предметів не виявили, а от чоловіка, який має знайомих серед терористів, тепер можуть покарати за неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Зокрема, за такою статтею нині відкрито кримінальне провадження. Ну і вже патрульні інформують, у день державного прапора близько 19-ї години вечора автомобіль Mitsubishi Lancer, рухаючись проїздом 40 років ДАІ, повертав праворуч та здійснив наїзд на дорожню огорожу. Під час оформлення матеріалів ДТП патрульні помітили, що 58-річний водій має явні ознаки алкогольного сп'яніння, однак від проходження на наявність алкоголю в крові цей громадянин відмовився. Проте без протоколів за порушення правил дорожнього руху та керування транспортом у стані сп'яніння не минуло.
Ну а вже на День Незалежності ще четверо нетверезих водіїв поповнили статистику правопорушень. Протоколи отримали водії ВАЗ-21-124, Opel Vectra, BMW 740 та водій мотоциклу «Іж», в крові якого рівень алкоголю сягнув позначки у 0,98 проміле. За наш час ідемо далі. Працювати не у вишиванках, містом вишивати. Заступники міського голови сьогодні у більшості проігнорували засідання депутатської комісії з питань бюджету. Голова комісії тим обурився і попросив покласти край такій практиці. Саме ж засідання комісії минуло практично без суперечок, чи не найбільше обговорювали питання створення у місті комунальних закладів на базі парків. Докладніше дивіться далі. Знову обговорити питання відтворення Успенського кафедрального собору на площі Перемоги вже в вересні запропонують кременчужанам. Процедура буде та сама, що й при перейменуванні вулиць, створять комісію, кременчужан запитають онлайн. Вже в рамках обговорення питань фінансових заступниця міського голови Тетяна Неїленко відзначила, за підсумком півріччя бюджет перевиконали, понад 70 мільйонів вже розподілили, і якщо і надалі кременчужани будуть сумлінно сплачувати податки, то бюджетні установи будуть із теплом та світлом. Якщо ми і в третьому кварталі цього року спрацюємо так же добре, як і в першому півріччі, то у нас буде змога забезпечити наші бюджетні установи коштами на сплату всіх рахунків в опалювальний період. Крім того, бюджету міста доведеться заплатити 36 тисяч гривень «Укртатнафті». До того посадовців спонукав суд. Мова про гроші податку, які ще два роки тому підприємство сплатило надміру. Відзначимо, Тетяна Неїленко – єдина з когорти мерських замів, тримала відповідь перед депутатами за профільні питання. Всі інші заступники засідання проігнорували, чим розгнівили головуючого. Можна позвонити, об'ясніться, кого там місце себе направити, а так просто відсутствують, значить, це недопустимо. Вже секретар міської ради, який до депутатів прийшов, повідомив, у місті прагнуть змінити порядок вшанування видатних осіб. Так назвати вулицю іменем видатної людини можна буде не через 10 років, а через 5, а меморіальні дошки можуть з'являтися вже за рік після смерті діяча. Чимало говорили на засіданні і про створення на базі парків Крюківський та міський сад комунальних закладів. Нагадаємо, чиновники хочуть подарувати паркам директорів, бухгалтерів і доглядачів і загалом влаштувати бюджетним коштом 35 працівників. Чому не можна об'єднати парки і принаймні зекономити на посадах управлінських, запитали журналісти і почули. Директорів слід плодити, допоки у їх лавах не з'явиться бодай один успішний. Когда мы увидим, что, допустим, коммунальное одно предприятие развивается, второе занепадает, то тогда мы можем ставить вопрос об объединении. Но на сегодняшний день, я считаю, что вопрос правильный стоит. Відзначимо, що подібні промови про нагальні потреби ми вже чули, коли депутати працевлаштовували адміністрацію парку Кагамлицький. Щоправда, відтоді про розквіт парку щось ніхто не говорить. В нікуди канула і пропозиція журналістів відкласти питання на доопрацювання і не порушувати закон. Термін оприлюднення проєкту цього рішення не відповідає закону про оприлюднення таких документів. Там немає 20 днів, а це може бути підставою для скасування цього рішення у суді. Як виявилось, законодавство – то не така вже й прописна істина, коли лави та дерева без адміністрації. Відтак комісія ухвалила питання залишити на розгляд сесії без своїх пропозицій та зауважень. Зупинились депутати і на питанні інвентаризації землі по флотській підприємству «Апілак», яке пов'язують з нардепом Шаповаловим. Головний радикал в тому вгледів лихий намір узаконити незаконне. Перша схема, щоб щось те, що вкрадено було раніше, і щось зроблено не так, оформлено, оформити, потрібно зробити те саме, що зараз намагаємося винести на сесію. На відміну від пана Кавунника, інші члени комісії зла в інвентаризації землі не розгледіли і залишили питання на розсуд сесії. Сквер Побіля Спортлайфу – можливий такий вердикт одразу двох служб – міськвиконкому екологічного відділу та управління архітектури. Нагадаємо, на одному зі своїх засідань депутатська комісія з питань регламенту задумалася, як зелену зону у районі зупинки Ковальова, місце активного відпочинку городян, зробити більш комфортною із біотуалетами та сміттєвими баками.
Виявилось, що для того, аби комунальники звернули увагу на ту місцину, потрібно, щоб вона щонайменше набула статусу скверу. Наскільки це можливо, було доручення з'ясувати двом вищевказаним структурам мерії. І от сьогодні на засіданні регламентної комісії її голова зачитав відповіді, згідно з якими і сквер, і благоустроєний пляж у тому місці – речі цілком реальні. А от що нереально, так то змусити регламентну комісію звернути увагу на дії очільника міста. Просила про це у своїй заяві депутатка Оксана Піддубна, якій не сподобалося, як на червневій сесії пан мер обурювався поведінкою прокурора міста. Замах на зловживання службовим становищем запідозрила у висловлюваннях Віталія Малецького депутатка і попросила регламентну комісію провести перевірку відносно дій міського голови та вжити заходів щодо притягнення його до відповідальності. Однак голова комісії пан Таценюк навіть не порахував за потрібне винести цю заяву на обговорення комісії і наданою йому владою постановив – градоначальник геть невинуватий. Це я проконсультувався з юристами, з юридичним відділом, добрий день. То порушень з боку міського голови під час голосування на сесії міської ради не було. Тому я такий лист направив, що розглядати нас нема, бо ми не можемо, у нас немає ніяких прав і важелів, щоб ми могли притягнути міського голови там до відповідальності. Серед іншого маємо, на початку вересня стане відомо ім'я переможця конкурсу на втілення проєкту з впровадження енергозберігаючих технологій для опалення та гарячого водопостачання загальноосвітньої школи номер 28 та Кременчуцького ліцею інформаційних технологій номер 30. Станом на сьогодні претендент 1 – товариство «Європейська енергетична компанія». Нині подані документи перевіряються на відповідність умовам конкурсу. Ну і за парадом на кременчужан чекає і двомісячник чистоти. Прибирати та чепурити Кременчук за владним задумом слід з 5 вересня до 7 листопада. Головні сили маємо спрямувати на опали листя та гілля. Це наш час до інших тем. Прокуратура Полтавської області досить часто потрапляє у поле зору журналістів через різного роду скандали. Звинуваченнями у фальсифікації справ, зловживанні та непрофесіоналізмі на адресу прокурорів вже нікого не здивуєш. От тільки ціна тим скандалам – людські долі. Наступна історія саме про людей, які нині знаходяться за ґратами та заявляють про чергову фальсифікацію чергової справи. Один із засуджених отримав найвищу міру покарання за вкрадений золотий ланцюг, який, як той стверджує, належить його родині. Подробиці цієї історії з наступного сюжету. Історію цих трьох людей ми вже розповідали. Полтавська прокуратура висунула їм підозру у скоєнні розбійного нападу з метою особистого збагачення. 22 серпня справа добігла свого логічного завершення – судових дебатів. В рамках таких третій за рахунком прокурор у справі відразу взявся просити про найвищу міру покарання – 15 років ув'язнення. Захисники ж просили до дебатів не переходити і вивчити справу детальніше. Тим більше, зважаючи на те, що не заслухані свідки, які можуть суттєво вплинути на хід усієї справи. Я заявляв неодноразово за свідків з Білої церкви. Якоби кажуть, що викликають. Ну, мама знаходиться в Білій церкві, зв'язується з ними, каже, нам нічого не приходила, ніяка бумага, ніхто не дзвонив, ніхто не допитує. Не минуло засідання і без вже звичних звинувачень у порушеннях на адресу прокуратури. Так підозрювані заявили про те, що їх позбавили можливості вивчати матеріали справи. І хоча в самій справі присутні протоколи, у яких навіть зазначено дати, коли нібито матеріали вивчались, в інших документах, отриманих з СІЗО, чітко вказано, у зазначені дні до підсудних взагалі ніхто не приходив. Втім, колегія суддів на клопотання захисників не зважила. Порадившись на місці, ухвалила перейти до дебатів. Прокурор відразу перейшов до обвинувачення. Серед доказів, які нібито вказують на причетність даних осіб до пограбування, є те, що під час обшуку у родини Лідіховських було знайдено значну суму коштів. І на думку прокурора, це вказує, що підсудні вели надто дороге життя, зважаючи на їхню діяльність. Жоден з них офіційно не працював, проте з приводу отримання доходів для прожиття ніхто не бідкався. А деякі навіть досягли успіху в накопиченні матеріальних статків, що підтверджується виявлено під час обшуків за місця їх мешкання.
матері вдома, за її всю життя підприємницькою діяльністю займається, всю життя в бізнесі, батько всю життя з Польщі, з Германії проганяв машини цю, і немає цього долара вдома. Валентину Філоненко прокуратура взагалі закидає. Мовляв, це саме він знаходився за кермом автомобіля під час пограбування. І це попри те, що медично підтверджено, підсудний має вади зору і водити автомобіль не міг. По состоянию здоров'я я не мог не получить прав, і то є я не вижу. Ну, то есть я когда сонячна погода, то есть темно, я не вижу. І когда, ну, слепить мені. Я не розумію, чому я тут нахожусь. Об'ясніть мені. Разложите мне по полочкам, почему меня закрыли, сфабриковали уголовное дело, и я нахожусь в тюрьме. Чи не головним доказом у справі став золотий ланцюг, вилучений під час затримання у Артема Лідіховського. Втім, той заявляє, ланцюг належить його родині. Я нахожусь в цьому браслеті за два дні до розбійного нападу, розумієте? В Білій церкві, да, в своїм, мою річ. Роблять краденою, та ще за неї прийдеться відповідати. І кажемо, щоб потерпілий, щоб поміряв його на руці. Він, як дядько, такий здоровий, тут масини ми його бачили. А він його на руки не зійдеться навіть. На попередніх засіданнях ці слова підтвердив і ювелір, який впізнав свій виріб. На замку пайки, тобто, ну, який тільки я міг знати, бо як я його робив. 15 років хочу, щоб мені дали. За що? Ти мене, скажи мені, за що? Наведіть одного фактора подати, що вказує прямий доказ, що я там був. Суд на ці слова не зважив, бо завбачив тісні родинні зв'язки між ювеліром та підозрюваним. У результаті неоднозначна історія обернулася однозначним вироком – винні. До того ж, по максимуму – 15, 14 та 13 років ув'язнення з частковою конфіскацією майна отримали підозрювані. Таким чином суд згодився із позицією прокурорів. І тут відзначимо, з самого початку дану кримінальну справу вів одіозний прокурор Полтавської обласної прокуратури Микола Стасовський. Нині прокурор звільнений, бо не пройшов люстрацію, а справа його, як бачимо, й досі живе і продовжує вершити долі. Сфабрикованою цю справу від самого початку вважає мати Артема Лідіховського. І сьогодні жінка збирається довести те вже у суді апеляційному. Вони живуть практично на смітнику. Саме так про себе сьогодні говорять мешканці одного з подвір'їв у самому центрі міста. Йдеться про жителів п'ятиповерхівки 26, що по вулиці Гагаріна. Спочатку люди кілька років поспіль прохали у міських керманичів облаштувати дитячий майданчик. Нині ж у них інша біда. Про неї Альона Євко. Історія цього дитячого майданчика за великим рахунком банальна. Ще до недавнього часу місцеві малечі можна було хіба що поспівчувати. Адже замість повноцінних гойдалок вони мали лише старі розбиті конструкції. Тут були сплошні вибиті земля, і машини стояли. У пошуках належних умов дозвілля для своїх онуків та правнуків, куди ці небайдужі мешканки тільки не зверталися. Навіть стали у чергу на дитячий майданчик в управлінні житлово-комунального господарства. Год простояли на очереді, второй год сказали теж в початку, що ні, денег не виділили, все на цьому кончилось. Та усе вмить змінилось, коли настала пора виборів. Саме завдяки тому, що хтось дуже хотів до влади, місцеві мешканці, як то у нас часто густо буває, врешті дочекались такого бажаного роками майданчика. Перед виборами новообраного мера ми обратились в штаб. І усе б добре, якби не одне «але», розповідають у продовження мешканки центру міста. Виходить так, що дитячий майданчик тепер сусідить із сміттєвими баками. Посмотрите на нашу мусорку. Це ж украшення двора просто. К тому же, між двома домами постійно тут. Да, дворникам ми не маємо претензій, але сам факт, технологічна мусорна площадка для збору мусора знаходиться між жилими домами, рядом з дитячою площадкою. Саме то. От почнуться листя скоро. Осінню дуже складно, літом теж буває, коли жара. Ну, можете собі представити, чому ми повинні жити в таких умовах. Пані Валентина визнає, перенести подалі від їх вікон цей неестетичний майданчик міські комунальників вони прохають давно та поки безрезультатно. Ярош був останній рік, тоді вони приходили, от дві дами сказали, ну, ми не знаємо, куди перенести, предложите, куди перенести. Це треба збирати комісію, ми самі не можемо вирішити, в общем, сказали, красиво відфутболили. А к новій молодій команді ви не звернулися?
ми не стали, тому що, чесно говоря, устали. Тож у втомлених боротися за благоустрій кримчужанок одна надія, що їх врешті почують вже з екранів телебачення. Неужели не знайдеться одної світлої голови, щоб знайшла місце для переносу мусорки, мусорної свалки? Це, по-моєму, не повинно бути такої проблеми. Перенести ці сміттєві контейнери нікуди. Таку відповідь ми почули сьогодні телефоном від головного комунальника міста. Водночас Іван Москалик таки пообіцяв людям не залишатися осторонь їхньої боротьби за благоустрій. А саме найближчим часом цей непрезентабельний майданчик сховають від ока місцевих за огорожею. Запевнили нас та мешканців вулиці Гагаріна управління житлово-комунального господарства. Ну а далі, не виключено, черга дійде і до розбитого асфальту. Тож, нехай і повільно, але комунальні блага таки дістануться до жителів цих 5-поверхівок. І до більш приємного, Кременчук на кілька днів став центром українського дитячого кіно та фотографії. Так, днями у стінах міського палацу культури було дано старт одразу двом заходам для дітей – всеукраїнському фестивалю дитячого кіно і телебачення «Веселка» та конкурсу юних фотоаматорів «Ми діти України». Побувала на відкритті і наша знімальна група. Близько 20 команд кіноаматорів завітали до Кременчука із різних куточків України, аби представити свої кінороботи до Дня Незалежності України. Цьогоріч фестиваль дитячого кіно та телебачення «Веселка» відзначає свій 15-річний ювілей. Традиційно до Дня Незалежності до нашого міста прямують юні митці із 24 областей України. Та зважаючи на ситуацію в країні, Донецька та Луганська області останнім часом беруть участь лише заочно. Номінації – це ігровий, документальний, анімаційний фільм. Фото домашнє – це традиційно жанр, портрет, пейзаж і експериментальне фото. Але вони ще будуть знімати тут і бліц. Тобто їм буде дана тема, а тема буде «Наша Україна». І вони повинні за один день зняти щось, або фото, або відео. У сфері дитячого кіно Кременчук вже традиційно представляє студія анімації «Березіль». На ювілейний конкурс юні кременчужани підготували дві кінокартини. Ми представляємо фільм, який вже став лауреатом у Харкові на телефестивалі. І став лауреатом, і приз ми одержали у нас в місті, коли був конкурс соціальних роликів. Це «Не забувайте вірних друзів». І фільм на тематику патріотичну «Артем», ігровий фільм. Розпочалось відкриття фестивалю із вручення нагород. Так, директору міського центру позашкільної освіти Костянтину Холодняку за вагомий особистий внесок в розвиток мистецтва та відродження духовності від київського патріарха Філарета вручили відзнаку «Золота зірка мецената». Загалом відкриття фестивалю обмежилося лише концертом та представленням команд. Що ж до самих кіноробіт, то обмежень у виборі теми для стрічки у юних аматорів не було жодних. Так, команда студії «Фокс» із Вінниці на конкурс привезла фільм у стилі «Віртуальна фантастика». Темою фільму є те, що дівчина попала в віртуальне життя і стала залежною від комп'ютерних ігор. Донести хочеться те, що ніколи не потрібно віртуальне життя плутати з справжнім життям. Потрібно більше уваги приділяти собі, своєму життю, своїй кар'єрі, навчанню, а не сидіти тільки в комп'ютері, більше гуляти, більше десь розвиватися, я не знаю. Просто не бути якимось деградатом і не сидіти на місці. А от команда із Полтави до Кременчука привезла свою телепрограму. Наша фірмена телепрограма, ми виходимо на місцевому каналі, це перший міський канал. У нас ще у нас два анімаційних фільми, один полуанімаційний фільм, другий повністю анімаційний. Вони про місцеве самоврядування. Крім того, полтавчани на конкурс представили і свої фотороботи. Так, 14-річна Валерія привезла фотографії на різні теми. Адже, як запевняє дівчина, вирішила не обмежуватися у тематиці. Мені подобається, що коли у тебе в руках фотоапарат, ти просто ходиш, фотографуєш, а потім дивишся, у тебе якісь є гарні снімки, то потім дуже класно.
Загалом конкурсанти запевняють, такі фестивалі, як «Веселка», то можливість проявити себе. Після відкриття фестивалю конкурсанти вирушили набиратися сил. Адже вже із наступного дня діти почали знімати фото на патріотичну тематику та переглядати фільми, представлені на конкурс. Закриття фестивалю відбулося в День Незалежності. У день святкування 25-ї річниці Незалежності України працівники Центральної міської бібліотеки імені Горького організували справжній український хутірець, де ніби зі сторінок творів українських письменників зійшли на вулиці Кременчука колоритні персонажі. Побувала на заході і наша знімальна група. Приготування борщу в українській печі за допомогою рогача, виготовлення ляльки-мотанки, вікторини на тему українських прислів'їв та український танок. До цього та інших не менш цікавих конкурсів мали змогу долучитися кременчужани прямісінько на центральній вулиці міста. Як запевняють організатори, тему для заходу обрали не випадково. Адже молоде покоління вже мало що знає про життя та побут українців, які мешкали у селах кілька століть тому. Нам так захотілося, щоб містяни, діти, можливо, більше, зрозуміли, як жили наші пращури. Тому що на картині побачити це одно, в театрі це інше, в кіно це зовсім інше, а самому пощупати це вже зовсім інша історія. І, до речі, тут дуже багато автентичних речей. Там є скатертини, які більше 100 років, макітри, це все настояще. Ну, скажімо так, може десь більш сучасне, але це не муляжі. Крім того, бібліотекарі прямісінько на вулиці організували для містян виставку своїх нових книг, аби долучити до себе читачів та показати, бібліотека розвивається та йде, так би мовити, у ногу із часом. Адже тут і книги про події на Майдані, і книги про сучасну війну від авторів, які бачили її на власні очі. У деяких людей така склалася така тенденція, що наші бібліотеки застінні, так би мовити, що нова література до нас не надходить. Ми хочемо сказати, що нову літературу ми маємо. В бібліотеці є нова книга, і саме є нова українська книга. Щасливих та здорових дітей Україні, побажання миру, щастя та процвітання. Все це побажання юних кременчужан, які завітали до імпровізованого хутірця. Усі побажання нашій країні – це частина колажу, який готують бібліотекарі. Ми пишемо побажання в день народження, в ювілей нашої країни, створюємо такий ось колаж. Це взагалі виставка знаходиться в юнацькому відділі нашої бібліотеки на водоканалі. Там у нас нові надходження, наші нові книжечки по Україні, а також ця виставка. І наші читачі вже почали там збирати свої поздоровлення. Що зазвичай пишуть? Щастя, щасливих дітей, багатої країни, мирного неба. А от за цим столом із пляшечкою оковитої та короваєм для кременчужан підготували вікторину на знання українських прислів'їв про українські страви, звичаї та ремесла. Що п'ють і діти, і дорослі. Соки. А ще? А з молока що п'ють? З молока? Так. Йогурт? Не знаю. Кефір. Кефір, так. Ряженку. Представляли в українському хутірці і традиційні для українців ляльки-мотанки та морену, яку юні кременчужанки виробляли разом із своїми матусями. Марена, якби це на Івана Купала робилося щось таке. Так, і вирішили на сьогодні її винести. А з чого зробила Марина? Із соломи, маків, вінків, рушника. Крім того, на заході містяни мали змогу побачити та доторкнутися до українського рушника, якому вже майже століття, та подивитися на вишиванки, вироблені у Коломиї. А от головним та захоплюючим дійством заходу став танок, якому навчали всіх охочих кременчужан. Більше новин життя міста дізнавайтесь вже цієї суботи зі щотижневика «День за днем». Ну а наш сьогоднішній ефір продовжить прогноз погоди. Я ж прощаюся з вами. Будьте успішними та будьте разом з телеканалом нашого міста. Вітаю! Синоптичний прогноз на завтра та на вихідні вже готовий, тож час дізнатися про примхи природні і вам.
На заході країни в Івано-Франківську прогнозують сонце. Температура повітря на стовпчиках термометра коливатиметься в межах позначок плюс 10 вночі, плюс 26 вдень. На півночі країни, а саме в Чернігові, спостерігатиметься теж сонце. За вікном має бути від 13 до 25 тепла. У Києві сонячно та ясно, у столиці на термометрі від 15 до 24 тепла. Влітку наш організм потребує якнайбільше чистої питної води. Спеціалізований магазин «Акваторія» продовжує річну програму піклування про клієнтів і пропонує найефективніші системи очищення води за зниженими цінами. Купуйте системи зворотного осмосу зі знижкою 15%. «Акваторія» і літо в радість. Повернімося до погоди на півдні, а саме в Одесі. Триматиметься хмарна з проясненнями синоптична картина. Однак опадів не прогнозують. Тут максимально плюс 27. У Луганську завтра має бути хмарно з проясненнями, опадів не буде. На термометрі від 17 до 26 тепла. Вигідна пропозиція від мережі магазинів «Султан». При купівлі одного виробу зі срібла знижка 15%, двох виробів знижка 30%, трьох виробів знижка 50%. Знижки нараховуються на кожен товар. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра спостерігатиметься погода сонячна та ясна. Тут від 16 до 24 тепла. Що ж до синоптичної картини в центрі країни, то у Полтаві завтра день має бути сонячним та ясним. Плюс 15, плюс 23 на термометрі. Саме час дізнатися, чим тішитиме завтра погода кременчужан. У нашому місті цієї п'ятниці має бути хмарно з проясненнями, однак на опади чекати не варто. На термометрі плюс 16, плюс 25 в день. Вітер північний до 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 758 міліметрів ртутного стовпчика. У суботу триматиметься сонце, плюс 16, плюс 28 має бути на термометрі. У неділю на кременчужан чекає хмарна з проясненнями погода, дощу не буде, плюс 17, плюс 30 за вікном. Вітер північно-східний 2,4 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 758 міліметрів ртутного стовпчика. А я знову нагадую, відтепер газету «Програма Плюс» можна читати і в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екранах. А в продажу газетних кіосках та поштових відділеннях уже з'явився черговий її номер. Повз журналістів не проходить жодна міська подія. На сторінках газети, а також на сайті. Читайте! Що сталося у кременчуцькому пологовому будинку? У людей 1700 гривень, у нас 3700. Чому? Чому Раківку позбавили гарячої води? Сморід у Кременчуці і обласна комісія. Кременчужани не кримські диверсанти. Чому випускники найгірше знають історію України? Кременчуцькі артисти підкорили глядачів Німеччини. Поліція затримала кременчужанина, який незаконно збирався реалізувати горілку на суму 80 тисяч гривень. Про це та інше, а також новини культури та спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програма ефірного та кабельного телебачення із анонсами кращих фільмів, суперкросворд. Усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика. Тож читайте програму «Плюс». Найбільш інформативну газету нашого міста. Таку інформацію читайте на шпальтах газети «Програма Плюс». Зичу вам яскравих вихідних та швидкоплинної п'ятниці. До зустрічі в ефірі!